Телекомпанія «Ільдана» продовжує роботу на інформаційному фронті. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Традиційно розкажемо про події, що потрапили в поле зору наших кореспондентів протягом тижня. Ракетний терор. Ворог поцілив у 9-поверховий житловий будинок і складські приміщення в Умані. Серед загиблих – діти. Не покаялась. СБУ вивела на чисту воду агентку ФСБ із Черкас, яка навіть під час іспитового терміну вихваляла окупантів у соцмережах. Черкаські військові готуються до відбору на ігри нескорених, міжнародні спортивні змагання в паралімпійському стилі. Збирають російські книги. У міському центрі соцпослуг кошти з російськомовної макулатури спрямують на потреби військових. У п'ятницю, 28 квітня, о 4:30 ранку окупанти атакували Черкащину. Дві крилаті ракети влучили у 9-поверховий житловий будинок і складські будівлі в Умані. Загинуло багато людей, серед них двоє 10-річних дітей. Сталося часткове руйнування із 6 по 9 поверхи в межах одного під'їзду, а також виникли пожежі на 5-6 поверхах та паркувальному майданчику. За попередніми даними, у цьому під'їзді проживали 109 осіб, із 46 квартир 27 повністю знищені. Загалом в Умані пошкоджено близько 10 багатоквартирних будинків. В місті оголошено триденну жалобу, працює штаб допомоги потерпілим. Наразі триває операція з ліквідації наслідків сьогоднішнього влучання. Ми визначились з місцевою владою, які першочергові заходи для надання допомоги. Розгорнутий відповідний штаб, де працюють і волонтери, і Червоний Хрест, де працюють певні міжнародні організації. І саме головне, де можна будь-кому з постраждалих отримати повний комплект допомоги. Це і медицинська допомога, це харчі, це будь-яке майно, тому що люди повибігали абсолютно без нічого і дуже багато чого згоріло. Максимально заходи, які першочергові, вони були здійснені своєчасно. Переконаний, що подальші дії наші будуть спрямовані саме на надання допомоги тим, хто позбавився свого житла. Тобто ми тимчасово розміщуємо зараз осіб, які без житла, у досить достойних соціальних закладах, де передбачалося, мали б проживати внутрішньо переміщені особи. Це соціальні гуртожитки з повним комплексом відповідних послуг. Сподіваємося, всі звернення, які будуть, а вони можуть звертатися до нас і на гарячу лінію, і по лінії обласної військової адміністрації, і по лінії міської влади, звертатися за будь-якою інформацією для того, щоб задовільнити всі свої потреби. Спали всі. Коли зазвучала тривога, я дітей вивела в внутрішні коридори, зразу гепнула. Почався, була пожежа. Не встигли вийти. Моїй дочці однокласниця. По тривозі ніхто нікуди сидить. Ну, тривога, то тривога, спляться. А я як чувствував, тривога була, та й в сусідньому домі діти. Побіг за ними, бо в нашому домі подвали, а в їхньому немає. Та й попав на оце зрелище, як вона сюди летіла. Не треба розслаблятися. Служба безпеки викрила ще одну агентку ФСБ під час спецоперації у Черкаській області. За даними слідства, нею виявилась мешканка Черкас. Торік її вже засудили за заперечення збройної агресії Росії та возвеличення окупантів, а також колабораційну діяльність. Однак під час іспитового терміну вона продовжувала виправдовувати повномасштабне вторгнення Росії та вихваляти окупантів у соціальних мережах. Зловмисниця збирала інформацію про місця базування та переміщення сил оборони на території регіону. Отримані відомості передавала агресору через закритий чат у месенджері у вигляді координат і детального опису об'єктів. Для цього виїжджала на місцевість та вивчала обстановку навколо українських військових частин. У разі якісного виконання поставлених завдань окупанти обіцяли своїй поплічниці матеріальну винагороду. Крім цього, фігурантка у забороненій соцмережі ВКонтакті розміщувала фейки про війну в Україні, а також підтримувала дії загарбників. Згодом російська агентка отримала ще одне вороже завдання – влаштуватися до місцевого органу самоврядування для здійснення розвідувально-підривної діяльності всередині установи. У разі
разі отримання посади мала збирати дані про технічний стан та функціонування об'єктів критичної інфраструктури регіону. Під час обшуку за місцем проживання фігурантки виявлено мобільний телефон, який вона використовувала для листування з представником ФСБ. На підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили затримані про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. А саме за частиною 2 статті 111 – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та за частинами 2 і 3 статті 436 прим. 2 – це виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікація її учасників. Наразі затриманий обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Триває розслідування всіх обставин злочину. Заходи з викриття правопорушення проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуального керівництва обласної прокуратури. Спецавто для Збройних сил України та 20 мільйонів гривень на потреби військових. За рішенням депутатів Черкаської міськради грошову субвенцію спрямують до обласного бюджету. Таке рішення підтримали всі присутні на сесії 34 обранці. Більша зміна, яка є в цьому проєкті, це субвенція обласному бюджету на підтримку Збройних сил України. Це програма підтримки Збройних сил в сумі 20 мільйонів. Рішення про виділення субвенції депутати прийняли в межах внесення змін до бюджету 2023 року. Рішенням передбачено одноразову виплату коштів членам сімей загиблих героїв у розмірі 50 тисяч гривень. Одноголосно проголосували і за спрямування 20 мільйонів гривень субвенції до обласного бюджету. Від Черкаської військової адміністрації за підписом Ігоря Івановича Табурця надійшов лист про необхідність виділення субвенції на придбання дронів. Цей лист був розглянутий і в найкоротший термін винесений на позачергову сесію Черкаської міської ради. На сесії Черкаської міської ради позитивно одноголосно прийнято рішення про виділення даних коштів. І я ще раз наголошую на тому, що всі запити, які надходять від військової адміністрації, від наших територіальної оборони, від Збройних сил України, вони розглядаються позачергою в найшвидші терміни і по всім ним приймаються позитивні рішення. Крім необхідних мавіків, кошти спрямують на придбання тепловізорів та засобів зв'язку для військових. Нарек Казарян каже, рішення прийняли швидко, адже це потрібно для нашої перемоги. Ми зараз без використання дронів, наші воїни фактично сліпі і не бачать дій пересування ворога. Наша Черкаська міська рада у бюджеті на 2023 рік закладала кошти на допомогу військовим, згідно яких військові самі купляли собі все, що вони вважали за потрібне. Але саме цільова адресна на придбання саме дронів пропозиція поступила від обласної військової адміністрації, депутати її підтримали. Занепокоєний щодо наявності дронів висловив Віктор Євпак. Зі слів депутата, наразі поставки їх з Китаю затримують. Я дзвонив і фонд «Притул», я дзвонив, тому що вони закупляють великі партії. Є величезна проблема зараз, тому що гібридна війна і Китай зупиняє поставки дронів «Мавіки», це DJI китайська компанія, в Європу, де закупляється. Міський голова Анатолій Бондаренко зазначив, що місто спрямовує кошти для обласної тероборони, попри невиконання бюджету. Натомість деякі районні ради, які вже перевиконали бюджет, цього не роблять. Ми з повагою відносимося до військових. Ми готові купувати на всю країну. Але я хотів би, щоб інші територіальні громади також брали в цьому участь. І я закликаю голів територіальних громад не займатися тим, чим вони займаються там іншим, а брати приклад Черкаської міської ради і виділяти відповідно велику кількість бюджету, так як це робимо ми. Якщо стоїть питання про батальйон міста Черкаси, то ми батальйон міста Черкаси можемо одіти, обути і купити все підряд, що можна. Давайте будемо в рівних умовах, тому що через 2 роки громада міста Черкаси скаже: ну, ми з повагою до вас відносимося, шановні депутати, шановний мер, але треба дбати і про громаду. Труби вони в нас вже ж не молодшають, і їх треба також міняти. Наприкінці сесії міські обранці прийняли рішення про передачу автомобіля для військових Збройних сил України. Це придбаний за кошти Черкаси Теплокомуненерго спеціалізований автомобіль у відповідності до запиту Збройних сил України. І він сьогодні на сесії Черкаської міської ради був переданий офіційно Збройним силам України. І станом на сьогодні, якщо я не помиляюсь, вже 210 мільйонів, 190 плюс 20, які ми сьогодні прийняли на сесії, 210 мільйонів вже безпосередньо Черкаською міською радою спрямовані на підтримку Збройних сил України. Юлія Дзюбло, Віталій Бельдій, Служба новин телеканалу «Ільдана».
Черкаські військові готуються до відбору на ігри нескорених. Міжнародні спортивні змагання в паралімпійському стилі цього року вони відбудуться в Дюссельдорфі. Щоб потрапити туди, нашим спортсменам потрібно пройти всеукраїнський етап у Львові. Детальніше розповість Вікторія Чорнобривець. Шестеро черкащан військовослужбовців братимуть участь у відборі на міжнародні змагання ігри нескорених. Серед них ветеран Вадим Мазніченко, який представлятиме Черкащину у двох дисциплінах. Це штовхання ядра сидячи 4 кілограма, да, і гребля. Яка інтенсивність занять була в тренуванні? Ну, 2-3 рази на тиждень. На тиждень. Да. І скільки годин? Годинок достатньо. Якщо ти хочеш тримати себе в формі, 2 дні в тиждень достатньо, але перед основними змаганнями 3 дні в тиждень. Тобто цього буде достатньо. Тобто перед змаганнями там, за місяць ти 3 рази на тиждень вже так щільно готуєшся. Підготовкою спортсменів займається Роман Данилюк, майстер спорту з легкої атлетики та призер Паралімпійських ігор 2016 року в Ріо-де-Жанейро. Каже, спуску хлопцям не дає. Програма тренувань насичена. З досвіду знає, на що здатні паралімпійці заради перемоги. Тому своїм підопічним розслаблятись не дозволяє. Ми зразу з ними обговорили, що до них поблажок не буде, що вони для мене просто спортсмени. Уже за територією стадіону друге спілкування. Але тут є тренер, вони спортсмени, і вони виконують те, що їм кажу. Ніколи не здаватися. Я завжди їм кажу, що навіть якщо вас щось буде не виходити, ви повинні думати про те, що завжди є спроба, яка може бути переможна. Тому що, наприклад, у штовхання ядра є 6 спроб, і ти можеш 5 спроб, так сказати, змазати, а в 6-й спробі виграти. Спортивний комплекс «Дніпро» став базою для підготовки черкаських ветеранів. Директор комплексу розповідає, активна підготовка до міжнародних змагань почалася торік улітку. Взагалі хлопці тренуються тут постійно, щоб тримати форму. У планах – організувати власний турнір області у межах проєкту «Герої». 2-3 дисципліни, в яких хлопці будуть виступати, ми зробимо якісь такі регіональні змагання. Вони вже всі переможці, тому що, знаєте, і простій людині дуже важко навіть в такому віці займатися спортом, а хлопці – це вони для нас герої. Гідно представити наш регіон та потрапити в українську збірну – з такими настановами звернувся очільник обласної військової адміністрації до спортсменів та побажав перемоги на спортивному фронті. Будемо тримати кулаки, переконаний, що у Львові ви теж покажете нормальний результат. Тут принципово, як кажуть, про перемогу на нашому рівні не йдеться. Перемогу ми знаємо, де ми тут будемо. А тут саме головне принципово підтримувати один одного, хлопців підтримувати, тренуватися, не здаватися і, повторюся, залишатися взірцем для всіх решти. Спортивний турнір «Invictus Games» або ж «Ігри нескорених» започаткував принц Гаррі у 2014 році. Цього року проміжним етапом до змагань в Дюссельдорфі стане боротьба за місце в українській збірній у Львові. Всього зареєструвалося майже 250 спортсменів, з яких у команду потрапить 24 учасника. Вони представлятимуть Україну на європейській спортивній арені. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана». За відданість та допомогу Збройним силам України нагородили волонтерів у Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького. Нагородні знаки отримали і родичі студентів, які загинули, захищаючи Україну. На сьогодні 10 викладачів Богданового вишу та 14 студентів несуть службу та захищають кордони України. Проте кривава війна щодня забирає життя цивільних та військових. Василь Мойсієнко каже, в університеті постійно підтримують зв'язок з родичами загиблих студентів. Ми традиційно підтримуємо зв'язки з батьками загиблих наших студентів. Це переважно випускники або ж студенти Інституту міжнародних відносин, історії та філософії. Зі слів директора науково-освітнього центру українського козацтва Юрія Присяжнюка, в університеті нещодавно створили стелу зі світлинами загиблих студентів. Захід організували для того, щоб висловити вдячність усім військовим. Зовсім нещодавно в нас в університеті споруджено стелу пам'яті тих наших випускників, студентів, викладачів, які віддали своє життя протягом останнього року. Таких, на жаль, вже 18 осіб. Тому сьогоднішній захід, безумовно, він покликаний у першу чергу висловити слова вдячності. Там, біля цієї стели, не можна стояти спокійно, тому що, коли ти дивишся в очі своєму вчорашньому студенту, якому говорив якісь патріотичні речі, а сьогодні він на тебе дивиться з світлини, то зрозуміло, що сприйняття дуже
важке психологічно. Ветеран АТО і волонтер Олександр Кириченко мав честь виготовити та передати нагрудні знаки родичам загиблих військових. Сьогодні наша організація, Український опір ветерана АТО та волонтерів, відзначає волонтерів, які займаються допомогою Збройним силам, і відзначаємо наших студентів, які полягли за Україну, за її волю. Створена відзнака, її створив в 16-му році, відроджена відзнака УПА. Боролися наші, як кажуть, діди, ми перейняли і завершуємо їхню справу і передаємо наступним поколінням уже цей стяг боротьби. Урочисте нагородження провели в музейній залі університету. Нагрудний знак отримала мама Володимира Ходаківського, пані Наталя. Дякую вам за вашу воїну. Дякую вам за вшану. Якщо хочете, скажіть два слова, що у вас є бажання. Що хочеться, щоб ця жертва не була даремною, щоб ми всі пам'ятали, щоб ми всі цінували. І швидшої перемоги. Батько військового Микола Семенюк упевнений у перемозі, адже ми – українці. Я хочу сказати, що патріотизм не прививається. Він заходить від нашої землі, від нашого неба, від Дніпра, від таких хлопчиків. От. Я бажаю, щоб всі з присутніх побачили перемогу. Зате вони сражалися, полягли. Нехай буде перемога. Слава Україні! Серед нагороджених і волонтер Григорій Костантинов, який з перших днів збройного вторгнення ще у 2014 році почав волонтерити та допомагати. Наша група займається з перших днів війни, група «Патріот». Ми по обміну полонених були до повномасштабного вторгнення Росії на Україну. Зараз наша група займається обміном тіл загиблих і пошуком тіл загиблих. У нас багато напрямків, ми також займаємося забезпеченням наших котиків, наші Збройні Сили, автомобілями, спорядженням, продуктами, харчуванням. Після заходу присутні вклонилися полеглим героям біля стели зі світлинами воїнів. Юлія Зюбло, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «Ільдана». Інтеграційний хаб «Черкаси – твоє місто» вже понад півроку допомагає внутрішньо переміщеним особам адаптуватися до нових умов. Під час одного з кулінарних майстер-класів переселенці вчилися готувати чізкейк та дізнавалися кондитерські секрети від фахівчині із Харкова. Вже на другий майстер-клас інтеграційного хабу прийшла пані Вікторія з Маріуполя, яка понад рік живе в Черкасах. Каже, подобається затишна атмосфера та вправне пояснення шеф-кондитера. Я дуже рада, що і до второй раз я попала сюди, і мені, на фоні вот этих страшних событий всього, тут ми просто віддихаємо душою. Дуже-дуже дякую, що є такі проекти для нас, переселенців. Не вперше тут і пан Артем з Харкова. Він перетирає печиво для коржа майбутнього чізкейка. З його слів, любить готувати вдома, а сюди прийшов дізнатись щось нове. Можливості познайомитись з іншими людьми, якось гарно провести час, розслабитись, емоційно знімає напругу. Я вже готував чізкейки вдома. Мені було цікаво, бо, може, знайду якісь нові рецепти. Я вже тут почув цікаві варіанти, наприклад, лимонний чизкейк, який я хочу приготувати. Занурює учнів у кондитерське мистецтво шефиня-кондитерка Діана Логінова з Харкова. Вона переконана, заняття допоможе кожному відкрити себе з нового боку та спробувати отримати відповідний фах. Я за першою освітою економіст, в мене економіко-правове. І я в осознаному віці вирішила, що я кондитер. І зараз люди дуже часто змінюють свою професію. Я показую, як це ті, хто хвилювався, що вони там, може, вдома щось відпекали, щось готували, але вони хвилюються, що в них щось не вийде. Я їм показую, що це легко, просто, і що це можна перейти. І за допомогою цього і не знайти роботу, і покращити свій скіл. Завдяки популярності серії кулінарних тренінгів організатори збільшили кількість учасників із 15 до 25. Зокрема, такі заходи допомагають переселенцям познайомитися та дізнатися про нові активності хабу,
розповідає його керівниця Ксенія Пантелєєва. Ми бачимо, що є така от в них потреба, і вони не просто прийшли, побули, трохи розвантажилися від свого буденного життя, але вони продовжують чогось хотіти навчатися і пробувати щось нове, повторювати це. Тобто мета, я думаю, що ми досягнули. Проєкт «Черкаси – твоє місто» реалізується громадською організацією «Україна на часі» спільно з Департаментом соціальної політики Черкаської міської ради. За півроку в межах програми «Стійкість» провели понад 100 різноманітних заходів, розповідає заступниця міського голови Марина Гаркава. Найголовнішим досягненням вона вважає стабілізацію психологічного стану людей. Проте це не все. Близько 20 людей вдалося працевлаштувати. Це багаточисельні заняття художньою творчістю, психологією, харчовими навичками приготування. Тобто все те, що дає людині позитивну емоцію. І це саме головне, що людина, коли вона в ресурсі, вона може справлятися з викликами, вона може боротися за своє нове життя, за своє майбутнє в нашому новому місці в Черкасах. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу Ільдана. Книжки російської на макулатуру. Таку акцію започаткували в Черкаському територіальному центрі надання соціальних послуг. Мета – зібрати кошти на підтримку наших захисників. Достоєвський, Пушкін, Маяковський і решта російських авторів відправляться за руським кораблем, тобто в макулатуру. Компанію їм складуть іноземні автори, твори яких перекладені російською. Все в межах акції «Книжки російською в макулатуру», організованої Черкаським територіальним центром соцпослуг. Це не потріб, від якого треба позбавлятися, а українську вивчати краще, вважає пані Марія. Виходимо з суржика, тому що рідна мова – це цінність, це нація. Це немає мови, немає нації, як говорила Ліна Костенко. Ну, це суть. Тому оце – це чудова справа, воно нам не потрібне. Російську літературу потрібно витісняти українською та зарубіжною, каже пані Ірина. Те, що колись подавалося у шкільній програмі, тепер не актуальне. А зважаючи на сьогоднішні події, навіть шкідливе. Я долучилась до акції з того, щоб віддати з побуту, з користування ті книжки російських авторів. Я віддала їх без жалю. Був час, коли ми були зобов'язані це все вивчати, але зараз я з радістю відкриваюсь тій прекрасній українській літературі, а також авторам іноземним, які зараз є в прекрасних перекладах на українську мову. Наприклад, остання книжка, яку я прочитала, це такий автор, як Валеріан Підмогильний, «Місто». Ідея влаштувати таку акцію виникла у підопічних територіального центру. Люди розуміють, наскільки наші військові потребують підтримки, тому шукають можливості, щоб допомогти Збройним силам України, розповідає директор центру Андрій Сегеда. Акція стартувала буквально 5 днів тому. Тому ми бачимо лише початок, а теоретично вона має продовжитися до 8 травня. Ми будемо розглядати можливості перерахунку або закупівлі обладнання безпосередньо для передачі на фронт. Якщо книжок багато, їх можуть забрати з дому, де мешкають підопічні центру, додає пан Андрій. Але здебільшого люди самостійно зносять російськомовну літературу. І це на часі, як кажуть у міськраді. Акція дуже чудова, і я хочу висловити вдячність нашим літнім людям, нашим підопічним територіального центру, які ініціювали, які на своєму власному прикладі показують, що потрібно очищатися на всіх рівнях свідомості, побуту від всього того російського, що вбиває і катує наше населення, наших захисників. Долучитися до збору російськомовної макулатури може кожен охочий. Центр розташований за адресою вулиця Праведниці Шулешко, 13А, та працює з 8:30 до 17:00 години, в п'ятницю до 16:00. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу Ільдана. Поет, письменник, політолог та борець за свободу Михайло Драйхмара, видатний український діяч. У дитячій обласній бібліотеці провели просвітницький захід, де учні старших класів мали нагоду детальніше ознайомитись з творчістю та життєвим шляхом письменника та написати есе на актуальну тему. Чи завадила повітряна тривога учням – далі у сюжеті. Просвітницький захід проводять з 2014 року, адже земляка Михайла Драйхмару не вивчають у шкільній програмі.
Проте, на думку пані Наталії, він заслуговує на те, щоб про нього знали, адже його творчість актуальна й до сьогодні. Він навчався у Черкаській гімназії, починаючи з 1902 року, протягом 4 років навчався. Ми дуже цим пишаємося, ми вивчаємо його спадщину, матеріалу не так багато. Цьогорічний наш творчий марафон приурочений до написання есе. Це не проста робота. Тут учні мають поставити, показати свій погляд на спадщину Драйхмари, на розуміння його поезії. І тему, яку ми заздалегідь, звісно, оголосили, я думаю, тема дуже актуальна на сьогодні. Есе на тему «Оживає і встане, що спало досі, бо зцілющий корінь зросить» пишуть учні 9-11 класів. Тему оголосили заздалегідь, аби школярі змогли ґрунтовно підготуватись до написання роботи. Вікторія Брагінець – далека родичка видатного письменника. Дівчина каже, пишається таким предком. Насправді, я маю певну гордість за це, тому що коли ти знаєш, що просто в твоїй історії є певні люди, які її творили, і вони творили її з різноманітними визначними подіями, що вони були видатними постатями, а ще й мати якесь безпосереднє коріння і безпосередню причетність до таких людей, це ще більше змушує, це ще більше надихає, скажімо так, і змушує пишатися своєю батьківщиною. Я зазвичай до таких конкурсів готуюся відносно легко, тому що в мене непогана фантазія, зрештою, і для мене писати твір – це певним чином навіть відпочинок. Вероніка теж серед учасників заходу. Каже, впевнена, що впорається з написанням есе. Я ознайомилася з літературою, звісно, прочитала вірші, деякі навіть знаю на пам'ять. Мені здається, що це буде вільний якийсь порив думок, тому що в залежності від теми, яка там буде, як саме буду писати, вже розберуся потім. Як дається тобі есе, чи легко, чи ні? Насправді есе було моєю сильною стороною завжди. Точної дати смерті та місця поховання Михайла Драйхмари ніхто достеменно не знає. Зі слів директора першої гімназії, відомо лише, що його розстріляли під час політичного заслання до Сибіру. Та й то зі слів очевидців. В один із днів приїхали НКВДисти, вони були на підпитку, і вони вирішили, скажімо так, трішки помститися тим, хто був на засланні, і вирішили порозстрілювати кожного п'ятого. Просто так. І коли Михайло Драйхмара побачив, що п'ятою особою стає син його близького друга Володя, він відштовхнув його, став на його місце і сказав до катів «стріляй». І тут же був розстріляний. Вступне слово Сергія Саєнка перервала повітряна тривога. Ми змушені перейти з вами всі у укриття. Організатори, учасники та запрошені гості спустились до укриття. Наперекір планам Кремля продовжили захід. Адже українці – незламний та нескоримий народ. Тільки та людина міцно стоїть на ногах, тільки та має майбутнє, яка проникнена минулим, яка знає минуле, яка знає своїх предків, яка насичена традиціями своїх предків. Я думаю, що це якраз саме те, для чого нам сьогодні вивчати, для чого ми сьогодні і чому апелюємо до таких постатей, як Михайло Драйхмара. Тому вчимося, пам'ятаємо, ким були наші предки і знаємо, ким ми є сьогодні. Юлія Дзюбло, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «Ільдана». Такою команда «Ільдана» побачила інформаційну картину Черкащини, надійно тилу України, підтримуємо Збройні Сили і віримо в нашу перемогу. Протягом усього дня у монастирищі буде триматися хмарна погода без опадів – плюс 4, плюс 13. Хмарна погода протримається у Христинівці увесь день без опадів – плюс 5, плюс 13. В Умані сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар – без опадів – плюс 5, плюс 13. Похмура погода буде триматися у Жашкові не весь день, ввечері небо стане чистим та ясним – без опадів – плюс 4, плюс 13. Хмарна погода протримається у Маньківці увесь день без опадів – плюс 5, плюс 13. У Дальному протягом усього дня небо буде вкрите
тільки хмарами. Без опадів – плюс 6, плюс 13. У Лисянці протягом усього дня погода буде похмурою. Без опадів – плюс 5, плюс 13. Весь день у Звенигородці буде хмарним. Без опадів – плюс 6, плюс 13. У Катеринополі хмарна погода буде триматися до самого вечора. Без опадів – плюс 6, плюс 13. Хмарна погода протримається у Корсуні-Шевченківському увесь день. Без опадів – плюс 6, плюс 13. У Городищі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Без опадів – плюс 6, плюс 13. У Шполі сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Без опадів – плюс 6, плюс 13. Хмарна погода протримається у Каневі увесь день. Без опадів – плюс 7, плюс 13. У Смілі сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Без опадів – плюс 7, плюс 13. У Кам'янці хмарна погода буде триматися до самого вечора. Без опадів – плюс 7, плюс 13. Протягом усього дня у Чигирині буде триматися хмарна погода. Без опадів – плюс 8, плюс 13. У Золотоноші хмарна погода буде триматися до самого вечора. Без опадів – плюс 7, плюс 13. У Драбові протягом усього дня погода буде похмурою. Без опадів – плюс 7, плюс 13. У Чорнобаї сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, але без опадів – плюс 7, плюс 13. Хмарна погода протримається у Черкасах увесь день. Без опадів – плюс 8, плюс 13. Настав! Час вигодовування настав! Натуральні комбікорми «Крамар» з першого дня життя для курчат, гусенят, каченят та індиків. «Крамар» – це виробник ідеально збалансованих комбікормів за приємними цінами. Продаж гуртом у власній мережі магазинів та у дистриб'юторів. Спитайте за «Крамар» у найближчому магазині. «Крамар» – з нами рости здорові та великі! Найприємніші для нас ті слова, що дають нам будь-які знання. Він хитнув ногою, і пантофля звалилася. Всі побачили голу ніженьку, навіть без шкарпеток. Агатангел Кримський. Академічний тлумачний словник української мови подає нам таке значення слова «пантофлі». Це м'які кімнатні туфлі, звичайно ж, без закаблуків. У розмовній мові ми називаємо їх домашні шльопанці. Ви можете уявити корабель і не якусь там річкову пантофлю, а величезний океанський лайнер, зроблений не зі сталі, а з легкої пластмаси. Вадим Собко, справа. Окрім звичного тлумачення слова «пантофля», його можна використовувати як синонім до чогось недоречного чи зневажливого. Настав! Час вигодовування настав! Натуральні комбікорми «Крамар» з першого дня життя для курчат, гусенят, каченят та індиків. «Крамар» – це виробник ідеально збалансованих комбікормів за приємними цінами. Продаж гуртом у власній мережі магазинів та у дистриб'юторів. Спитайте за «Крамар» у найближчому магазині. «Крамар» – з нами рости здорові та великі!